програма, яка? Це підвищення статусу молоді через молоді, дітей через залучення їх до вирішення соціальних проблем. Перш за все, щоб їх залучити до вирішення чогось, треба, щоб був якийсь зворотній зв'язок, щоб була почута їхня думка. Ми пропонуємо на Готомобі кожній школі створювати власну групу. Це може бути не тільки школа, а й навчальні заклади. У рамках цих груп вони можуть робити різнопланові опитування, тобто отримувати вчителі той самий фідбек. Це може бути якийсь рейтинг вчителів умовний, це може бути питання, які стосуються проблематики школи, тобто все це виноситься на голосування. Чи, наприклад, питання дозвілля, чи якихось різноманітних заходів. Далі можуть так само в цих групах створюватися програма, яка називається якби «Зустріч поколінь». Тобто переходимо від того, що ми чуємо дітей, до того, що діти самі щось починають робити. Наприклад, тепер діти не тільки навчаються, а діти навчають когось. Наприклад, є курси для людей поважного віку з комп'ютерної грамотності, діти їх навчають цього. І все це можна забезпечувати щодо змін в Гуртомобі, зробити цілу систему рейтингу користувачів. Тобто користувач зареєструвався, він гість. Там чи користувач просто. Він коментує, він розробляє проекти, він підвищує свій рейтинг. Його голос вже більше важливіше. І коли робляться якісь різні опитування в шкільному плані, тобто голос такої дитини є важливішим. І це так само закликає дітей проявляти активність і робити якісь проекти, чи так само долучатися до проєктів інших дітей. Тобто це якщо так коротко.